Мої вітання! Сьогодні розкажу про моїх перших курчат, котрих я догрівала під звичайною лампою, так як вочка матуся раптово померла. Це був перший мій досвід, перша квочка і така невдача в нашому господарстві. Може, з моєї сторони були помилки, а може від того, що ця курка – домінант і ще з птахофабрики. Хоч і існує така версія, що у домінантів і ті, що з птахофабрики, у них відсутній інстинкт висичування яєць. Ми її придбали в жовтні 22-го року. Може, відбулася якась помість, і тому вона стала квочкою. Тоді все, що завгодно, могло статись. На каналі я вже розповідала про цей випадок. Є відео, навіть цілий серіал вийшов. Якщо є бажання, подивіться, будь ласка. Ссылка на першу серію наверху. А сьогодні розкажу про її курчат, чи всі вижили і що з ними було далі. Це 11 друзів, правда не Оушена, а наші, котрих я виходила без інкубатора. Це були пізні курчата. Вони лупились з 13.08 по 19.08. Так, це все розтягнулось на цілий тиждень. Нічого, досвід був гарний. Буду вам розповідати. З самого початку було потрібно, коли курка стала квочкою і розсиділась на яйцях 3-4 дні, пересадити її в окреме відділення і покласти під неї нові яйця, а ті забрати. І тоді виводок був би дружній, а не такий, як у мене вийшов. Цих курчат я до 3 тижнів годувала комбікормом «Старт» фірми «Білояр». І поїла їх водою, кип'яченою до пропойки байкоксом. Після пропойки, а це в 3 тижні, життя вже була звичайна вода. Я, так би мовити, перестрахувалась трошки. В 2 тижні я почала виносити їх на вулицю, в такий вольєр. І поволі в їжу додавати зелень, кульбабу, клевер, крапиву, дрібно порізаною. Цим курчатам 2,5 і 3 тижні. На 21-й день з'явився лідер. Забіяка почав всіх клювати і вищипувати пір'я. Я взяла звичайні кусачки для нігтів, продезінфікувала їх і підрізала кончик дзьоба. Перший раз я це робила. Виявилось нескладно. Все пройшло гарно. Він заспокоївся. Потім другий вирішив битись. Я також обрізала йому кончик дзьоба. Всі бійки припинилися. Це потрібно робити обов'язково, щоб вони один одному не вищипували пір'я, не наносили тілесні та психічні ушкодження. Ось він наш перший, бачите, а другий там чорненький. Теж вбіг. Рвався, але ми швидко це припинили. Ідемо далі. Прийшов час прибирати перегородку і всіх з'єднати разом. Як я це робила, щоб обійшлося без жертв? Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво вам чи ні, щоб я зробила окреме відео. Так, перегородку прибрали, запускаємо всіх разом. Все прибрала. Діть. Це наступна партія. Так, зараз принесу. Куда? Куда? Виходь ти, що там? Ну, давай. Давай, давай, давай. Це шкода. Чекай. Зараз куди? Це саме велика шкода. Чекай. Дай. Зараз насиплю, чекайте. Господи, і мене з'їдять скоро. Тільки їли. Не знаю. Більше норми їдять, я не знаю.
Зараз. Зайти дуже важко поставити. Вже не знаю. Куди? Куди? Господи. Ужас. Тільки їли. Тільки поїли, тільки поїли все. Іди туди, іди, нещастя. Дивлюсь, що всі поїли гарно. Ця годівниця дуже зручна. Коштує 25 гривень. Два в одному. Для корму і для води. Сподобалась мені дуже. Я пізніше в іншому відео покажу, для чого вона знадобилась мені в подальшому. Наші курчата всі 11 швидко росли і наближалась холода, початок жовтня. Ми поділили курник пополам, таким чином відокремили дорослих курей. З чоловіком все прибрали, пройшлись горілкою. Все побризгали бутоксом від блох і кліщів і через добу заселили новобранців. Ось тут їм півтора місяця. Якщо чесно, я тоді не знала, як відрізнити півника і курочку. Так було. Потім пізніше, от як тут, я вже побачила, що з 11 курчат тільки 4 курочки, а всі інші – півники. Ось такий сюрприз. Спочатку я думала, що це курка від зозулястої домінантки. А виявився півник. Ще той парубок. Мій знайомий сказав, що я своїх курей дорослих дуже гарно годую. І що у них тут курорт. Тому вони тут відпочивають, не хочуть продовжувати рід. І тому так багато півнів. Цікава думка. Як ви вважаєте, може таке бути чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Додавати цільне зерно я почала з 6-го тижня. Не одразу, а поволі заміняла дробленку цільним зерном. Це було на вечерю. Вранці я курей годую мішанкою. Коли курчатам виповнилось 4 місяці, я поволі почала відкривати двері, в основне відділення, щоб вони поволі звикали один до одного. Якщо чесно, потрібно було це краще зробити, коли курочки вже занеслись. Але у мене було багато півнів. Їм всім було вже затісно, двері на вигул взимку не відкриєш, тому зробила так. Але спочатку деякий час я годувала вранці і ввечері їх всіх окремо, а на ніч залишала кожного в своєму відділенні. Десь 7-10 днів так було. Вони швидко один до одного звикли, тому що вони постійно бачили себе через друг друга через сітку, і тому не було проблем. Ось якраз прийшла доросла курка навести порядок в курнику. Курчата трошки лякаються, нічого, звикнуть, це перший день. І руденька моя бабуся теж тут як тут. Ось так пройшла зима. Всі наші 11 друзів виросли. В цьому випадку у мене було всього 4 курочки. Дві курочки яєчних пород, вони почали нестить з 5 місяців. А от ті, що з чарними, вони такі більш крупні, вони почали нестись в 6 місяців. З півниками ми попрощалися. І з цього випадка залишився тільки один півник – Голохвастов.
Спочатку я в його сторону навіть і не дивилась, а виявився непоганий півник. У нашого Вінні всього навчився. І зверніть увагу зараз на оцю курочку. Вона мені зробила сюрприз. Почала квахтати. Що ви мені думаєте? Сіла на яйця? В цьому році я на це навіть не розраховувала. Чоловік каже: ти ж хотіла квочку, ось тобі і будь ласка, получіть і розпишіться. Після першої квочки я злякалась, була не впевнена в цьому, що зможу знову з цією квочкою я як бути. Ні, думаю, з цим потрібно щось робити. Не хочу я в цьому році ніяк, не готова я до цього. А що ж було далі? А це вже зовсім інша історія. Друзі, дякую за перегляд, за підтримку. Хто ще не підписався на наш канал, обов'язково зробіть це, щоб завжди бути в курсі новин по сезону, а не тоді, коли з'явилась вже проблема. Бережіть себе і своїх близьких. Всім пока-пока!